Євген Павлов та Марина Султанова. Традиційно показово будуть відкривати змагання. Усі вправи, які сьогодні виконують учасники фестивалю «Козацькі розваги», усі стронгменівські. Так, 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 давайте поболіваємо, поболіваємо! Єдиний туалет гендерної рівності серед учасників. 50 на 50, дівчинка і хлопчик. Ось так. Не просто їм змагатися, але вони молодці, кидають виклик. Є половина дистанції, можна розвернутися. Можливо, когось цікавить питання, що у турбинці несе Євгена. Він несе магнезію там. Коли вона йому знадобиться в дорозі, він зможе ще раз потерти нею руки. Молодці, тримайте. Давайте, друзі, ще заключні 5 метрів. Так. Молодці. Занесли. Браво. І торпинка не згодилася. Молодці. Марина Султанова, Євген Павлов. Одеса 2, показовий виступ. 45,88.